Генератор виділяє щадний газ, тому має бути тільки на дворі в 6 метрах від дверей і вікон. Дотримуйся правил безпеки. Вони рятують життя. 13 грудня працівники Обухівського районного управління взяли участь у спеціально-об'єктовому тренуванні, яке пройшло в КН БМР Богуславське житлово-комунальне підприємство. Темою тренування було дії керівного складу та працюючого персоналу при виникненні пожежі в котельні із подальшим проведенням евакуації. На першому етапі рятувальники провели інструктаж з питань пожежної, техногенної безпеки та цивільного захисту. Зокрема, рятувальники нагадали про порядок дії при виявленні підозрілих та вибухонебезпечних предметів та діях у разі оголошення сигналу «повітряна тривога». Другим етапом було практичне відпрацювання навичок персоналу з гасіння умовної пожежі на початковій стадії розвитку за допомогою первинних засобів пожежогасіння. По завершенню було підведено підсумки та дані відповіді на всі запитання, які виникли в ході тренування. Так, генератор на двір? Ні, краще в під'їзд. Чи може на двір? І ще кудись дінеться? Точно, під'їзд. Генератор виділяє щадний газ, тому має бути тільки на дворі в 6 метрах від дверей і вікон. Дотримуйся правил безпеки. Вони рятують життя.